K-Mix. Представляємо вам новий блендер від Kenwood із серії K-Mix червоного кольору потужністю 800 Вт. Корпус виконано з литого алюмінію. Обладнаний скляною чашею об'ємом 1,6 літрів, яка має зручну кришку, за допомогою якої можна додавати інгредієнти безпосередньо під час приготування. Блендер оснащено прогумованими ніжками, завдяки чому відбувається значне зниження рівня вібрацій. Особливістю даного блендера є наявність перемикача швидкостей для обраних продуктів. Має функцію приготування соусів, супів, пюре, коктейлів та подрібнення льоду. Покладемо до чаші морозиво, трішки звичайного та ванільного цукру, додаємо молоко, обираємо функцію приготування коктейлів та вмикаємо. Декілька секунд і улюблений коктейль готовий. Характеристики Kenwood BLX51 K-Mix. Якісний корпус з литого алюмінію. Знімні леза з нержавіючої сталі. Захисне блокування для безпечної роботи. Імпульсний режим. Металева кришка. Багатофункціональний дизайн, який підходить як для правої, так і для лівої руки. Можна мити в посудомийній машині. Двигун потужністю 800 Вт. Скляна чаша об'ємом 600 мл. Колір – литий алюміній та червоний. Вага – 4,5 кг.